покарати винних у смерті Катерини Гандзюк. Світова спільнота засудила напади на громадських активістів в Україні. Число жертв збільшується. Стихія наробила лиха на півдні Італії. Смолоскипи біля Тауера. В Європі відзначають сторіччя від закінчення Першої світової війни. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Олександр Васильченко. Добрий день. Один військовий загинув минулої доби на Донбасі, четверо поранені. 18 разів бойовики відкривали вогонь по позиціях українських бійців. Накривали з мінометів, озброєння, БМП, гранатометів та стрілецької зброї. Найгарячіше було неподалік Авдіївки та Золотого. Російські окупанти атакували там із потужних мінометів. Українці відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, трьох окупантів знищено, чотирьох поранено. Авіація та протиповітряна оборона об'єднаних сил відточує майстерність. На Донбасі військові провели навчання, перевірили готовність авіації та ППО відстежувати та знищувати ворожі об'єкти у повітрі. Зокрема, розрахунки зенітно-ракетних військ виявляли, розпізнавали та ліквідовували умовного ворога. А штурмова авіація тренувалася умовно позбуватися наземних цілей. У Литві розпочалися масштабні військові навчання «Залізний Вовк-2018». Участь у них беруть 3500 армійців з 14 країн світу. Зокрема, Німеччини, Бельгії, Норвегії, Великої Британії, Естонії, США, Канади, а також України. Протягом 2 тижнів литовська армія відпрацьовуватиме взаємодію з іноземними підрозділами та перевірятиме мобільність військових частин. Цьогоріч вишкіл проведуть не лише на армійських полігонах, а й у цивільних районах країни. Покарати винних у смерті Катерини Гандзюк закликали у ЄС. Про це на своїй сторінці у Твіттері написав єврокомісар із питань політики, сусідства і розширення Йоганнес Ган. Він засудив напади на громадських активістів і зазначив, що дуже засмучений звісткою про смерть Гандзюк. А посол США в Україні Марія Йованович висловила співчуття родині і друзям Катерини і теж закликала покарати винуватців. Активістка з Херсона Катерина Гандзюк померла напередодні у столичній лікарні. За попередню інформацію, у неї відірвався тромб. Втім, остаточні результати експертизи про причини смерті стануть відомі приблизно через 2 дні. Нагадаю, у липні невідомий облив жінку сірчаною кислотою. Відтоді вона проходила складний курс лікування. 33-річна Катерина Гандзюк була депутатом Херсонської обласної та міської рад, радником Херсонського міського голови. Крім того, працювала національним волонтером ООН. 31 липня невідомий чоловік по дорозі на роботу облив жінку сірчаною кислотою. З численними опіками її доправили до обласної лікарні. Та вже наступного дня спеціальним санітарним літаком доставили у столичний опіковий центр. Саме там вона і померла. Лікарі поки що нічого не коментують, посилаючись на таємницю слідства. Я як черговий лікар також не маю права поки давати ніяких коментарів, тому чекайте, будь ласка. Поліція повідомляє, справа Катерини Гандзюк перекваліфікована із замаху на вбивство на скоєне навмисне вбивство. Більше інформації правоохоронці обіцяють після розтину тіла. Тим часом на цю трагічну подію відреагував президент. Я хочу зараз звернутися до правоохоронців. Було зроблено все можливе для того, щоб були знайдені вбивці, щоб вбивці були покарані. Опинилися на лаві підсудних, і ми всі маємо об'єднати зусилля для того, щоб це відбулося. Спільно допомогти правоохоронним органам, допомогти поліції для того, щоб зло було покарано. За даними ГПУ, вже допитали майже 400 осіб, провели десятки обшуків та оглядів. 5 чоловіків підозрюють в організації та здійсненні злочину. Усім суд вже обрав запобіжні заходи. Наразі під вартою перебувають Сергій Торбін та Микита Грабчук. Інші під цілодобовим домашнім арештом. Керівник Нацполіції Сергій Князів на своїй сторінці у Фейсбуці заявив, сподівається, що замовника видадуть затримані. Акції реквіями за загиблою минулого вечора пройшли у більш як 10 українських містах. У Києві вона відбулася під стінами будівлі МВС. До столичного мітингу долучилися щонайменше кілька сотень небайдужих. Катерина Сривкова, Руслан Сміщук, Володимир Дєдов, Павло Лисенко. Новини телеканал Інтер. 2 людей загинули у ДТП під Івано-Франківськом. Водій легковика, що рухався у напрямку Чернівців, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою. Кермувальник і пасажир автівки загинули на місці. Розпочато кримінальне провадження.
У Дніпрі суд відпустив під домашній арешт чоловіка, який 2 місяці тому збив дівчинку на смерть і втік. Батьки загиблої бояться, наступним рішенням служителі Феміди можуть взагалі відпустити водія без покарання. Подробиці у нашому сюжеті. Оксана, мати загиблої дівчинки, не може стримати сліз. Минуло 2 місяці, як її донька загинула в аварії. 29 серпня 15-річна Катя переходила дорогу по зебрі та ледь ступила кілька кроків, як її збила машина. Тіло відлетіло на 10 метрів, та водій не зупинився і зник з місця пригоди. Винуватця аварії оголосили в розшук. За 3 години поліція затримала його вдома. Чоловік знищував докази. Зняв лобове скло, зняв себе одежу, спрятав. Затриманим виявився 34-річний мешканець Новомосковська. Спершу на 2 місяці його відправили до слідчого ізолятору. А нещодавно індустріальний суд Дніпра вирішив змінити запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. На це засідання ані батьків загиблої, ані їх адвоката не запросили. На якому основанні його випустили, я не можу ніяк, у мене в голові не влаживається, як його випустили після вбивства дитини. Підозрюваний у смертельній аварії офіційно ніде не працює, живе разом із матір'ю та сестрою. Давати будь-які коментарі відмовився. Тільки в присутності адвоката. Своє рішення не прокоментувала і суддя індустріального районного суду. Адвокат родини загиблої вважає, що ухвалене рішення неправомірне. Підозрюваний намагався втекти від покарання, тож зробить це іще раз. Для того, щоб избрать меру пресечения содержания под стражей, надо, чтобы судья учел некие риски. Ну, такие как возможность скрыться от следствия суда в будущем, препятствовать установлению истины по делу, уничтожать доказательства, улики, да? Влиять на свидетелей. В постановлении суда написано, что отпали эти риски. Но оно не расписано, почему, не аргументировано. Досудове розслідування завершилося. Матеріали справи готують до передачі в суд. Батьки загиблої дівчинки подали апеляції і вимагають максимального покарання. Олена Медалюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Сотні юнаків та дівчат з різних регіонів України з'їхалися цими вихідними до Хмельницької академії Держприкордонслужби на День відкритих дверей. Що побачили потенційні абітурієнти у єдиному в Україні виші прикордонного відомства, знають наші кореспонденти. Микита Деркач із Запоріжжя. Хлопець навчається у військовому ліцеї. До академії приїхав, щоб більше дізнатися про виш, до якого влітку збирається вступати. Хочу поступати на факультет безпеки державного кордону. Хочу стати захисником вітчизни, щоб здобувати певну освіту і навчатися в подальшому у військовій справі. У невеликій залі прикордонники облаштували міні-пропускний пункт. Показали, як на кордоні працюють з документами, якими пристроями перевіряють паспорти і беруть відбитки пальців. А ще розказали про нове обладнання для виявлення радіоактивних та отруйних речовин. Він реагує миттєво на появу радіації. Він миттєво реагує. І за дуже короткий період прикордонник може встановити не просто рівень радіації, а ще може ідентифікувати радіонукліт, що саме це цю радіацію випромінює. Серед зброї охоронців кордону – гвинтівки, автомати, кулемети та міномети. Магазин набивається патронами, вставляється в рукоятку, досилається до фіксації. Якщо ви заміна йшла в магазин, значить знімаємо затворні затримки, патрон зразу автоматично досилається в патроні. Пістолет споряджений, заряджений бойовим патроном і придатний для стрільби. Після військової техніки гостям продемонстрували роботу офіцерів-кінологів. Лише за кілька секунд ось ця вівчарка знаходить сховані в ящиках наркотики. Викладач каже, працюють за останніми методиками. Відчувши небезпечну речовину, пес завмирає. Це робиться для того, щоб, якщо є вибухівка, вона може спрацювати на голос, на царапання. А так собака завмирає і спокійно дивиться, показує, в тому місці є наркотичні речовини. А наостанок прикордонники влаштували показовий парад на плацу академії. Я бачу, як працюють, але такого виконання ще не бачив. Це дуже круто. Буду поступати. Іванна Іліна, Лариса Світловська, Руслан Молодецький. Новини телеканал Інтер, Хмельницький.
Купи сміття, ями і знищені дерева. Такий вигляд нині має територія колишнього водосховища на околиці Миколаєва. Люди бідкаються, ситуація погіршується щороку і намагаються зарадити проблемі самотужки. На місці побували наші кореспонденти. Вот мы видим, что это достаточно молодое дерево. Оно было спилено вандалами. Ему еще расти, расти. Таких пеньків у цьому лісі на околиці Миколаєва сотні. Вирубка дерев нині набуває загрозливих масштабів. На території понад 300 гектарів. Ще за радянських часів висадили дуби, ясені, осики, акації, яблуні, маслини. Близько третини гаю тепер знищено. Це все робиться по ночам. Що тим більше поїзда тут. Тобто, якщо навіть хтось ночі гуляє з собакою, ну, може не услышати із-за шуму поїздів. Павло розповідає, мисливці за деревиною навідуються сюди регулярно і вже знають, як уникнути покарання у разі зустрічі з поліцією. Оці здорові дерева підпалили навмисне. Це підпалені для повреждення самого дерева. Тобто, ну, спилити, щоб сказати, що воно повреждене, либо, ну, либо воно засохне через год-два. Спилиться, як сухое. Ну, щоб відмазатися від штрафу, і все. А якщо навіть і штрафануть, як за дерево, я ж вам говорю, що, ну, зарабатую 2000, платять 1,5. П'ятеро активістів взялися власними силами доглядати за територією. Прибирають, нагадують про проблему, кому тільки можуть. Хлопці кажуть, ще якихось 10 років тому тут усе було інакше. Велике водосховище, багато риби та густий ліс. Тепер водойма засохла, а на її місці з'являються нові й нові купи сміття. А ще ями. Медикуваті громадяни активно вивозять звідси ґрунт. Завадити цьому миколаївські чиновники не в змозі. Мовляв, земля хоч і належить місту, але не має статусу рекреаційної зони чи лісового масиву. Єдине, що забезпечили, регулярні протипожежні заходи. А ще встановлюють попереджувальні таблички, однак вони час від часу зникають. Ми встановлюємо вже другий раз навіть таблички, які запрещають зі штрафом, де ми чітко предупреждаємо людей, що вивозити і викидувати мусор не можна. Це як рекреаційна зона. Вона в будь-який момент може бути використана як під заповнення таких же способів, як вилив питьовою водою. Фактически. Поэтому мы, в принципе, смотрим за этой зоной чисто для того, чтобы, в принципе, не сделать там мусорную свалку. Місцева адміністрація планує встановити шлагбауми на в'їздах до лісу і навіть відеокамери. Втім, коли це зроблять, невідомо. Та й чи допоможуть такі заходи, чиновники сумніваються. Аби врятувати територію, готові навіть віддати її в оренду сумлінним підприємцям. Однак цим питанням ніхто не займається. Ольга Трибинська, Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал Інтер, Миколаїв. Сотні тернополян протестували через нові тарифи на проїзд у громадському транспорті. Напередодні люди вийшли на акцію на Театральну площу, потім заблокували пішохідні переходи на 5 вулицях міста. Через це рух громадського транспорту в центрі Тернополя був паралізований. У відповідь міський голова пообіцяв вже сьогодні зустрітися з активістами. Восьмирічний Андрій Савченко із Корсуня Шевченківського потребує невідкладної операції з пересадки кісткового мозку. Півтора роки тому у хлопчика виявили лімфобластний лейкоз. Дитина вже пройшла повний курс високодозової хіміотерапії, але хвороба не хоче відступати. І зараз для Андрійка єдиний шанс на життя – трансплантація. За півтора року лікування Андрійко вже обжився у дитячому відділенні Черкаського обласного онкодиспансеру. Тут у хлопчика є своя палата і навіть нові друзі, але він дуже сумує за домом. Цей плакат із побажаннями швидкого одужання Андрію передали його однокласники із Корсуня. Для малого він – найрідніша згадка про домівку. Діана, тримайся. Віталіна, Андрій. Андрійко і його мама намагаються не показувати відчаю. З тяжкою недугою вони борються вже стільки часу і поки що безрезультатно. Від постійних крапельниць у маленького не сходять синці з рук, а у мами не вистачає сліз. Юлія й досі не може повірити, що біда сталася саме з її синочком. Це була як проста простуда. Ми звернулися в лікарню, здали аналізи і по аналізам вже показало, що у нас лейкоз. 9 лютого 2017 року. З того часу восьмирічна дитина вже витримала повний курс високодозової хіміотерапії у Києві, підтримувальну хімію у Черкасах і ще курс хімії після рецидиву хвороби. Лікарі кажуть, лейкоз невблаганний і зупинити його може лише пересадка кісткового мозку. Ця процедура в Україні не проводиться. Необхідно досить багато коштів, тому що планується це проведення за кордоном. На сьогоднішній момент дитина введена в ремісію і треба робити
вже зараз, тому часу у нас досить мало. Вартість подібної операції за кордоном від 100 тисяч доларів. Такої суми сім'я Андрійка не має. МОЗ України фінансує такі трансплантації, і батьки хлопчика вже подали документи, аби стати у чергу. Ми повністю пакет документів, щоб їхати на закордон, їм здали, що нам треба. Поки нічого не можемо сказати. Міністерство може розглядати подібні заяви місяцями, а часу в Андрійка майже не залишилось. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Допомогти Андрійкові може кожен. Реквізити для переказу коштів ви просто зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Серед постраждалих у ДТП у Польщі українців немає. Про це повідомили у вітчизняному зовнішньополітичному відомстві. Там зазначили, усі 82 пасажири українського автобуса, який потрапив в аварію, цілі та неушкоджені. Як відомо, поблизу міста Бохня зіткнулися одразу 4 автівки та рейсовий двоповерховий автобус, що прямував з України до Німеччини. Постраждали 7 людей, серед них вагітна жінка та 2 дітей. Їх доправили до лікарні. Усі вони – пасажири легковиків. Боїнг індонезійської авіакомпанії Lion Air упав у море на повному ходу. Вибуху на облавку не було. Про це повідомила комісія, що розслідує катастрофу. На поверхню вже підняли рештки 105 жертв авіатрощі. Тіла 14 упізнали. Пошукову операцію продовжили ще на 3 дні. Намагаються знайти другу чорну скриньку, щоб з'ясувати причину авіакатастрофи. Лайнер розбився в Яванському морі 29 жовтня. На борту було 189 людей, усі пасажири і команда загинули. В Ірані тисячі людей вийшли на вуличні демонстрації на знак протесту проти американських санкцій, які набули чинності сьогодні. Перед будівлею колишнього посольства США в Тегерані спалили портрети Дональда Трампа, американські прапори та доларові купюри. Нагадаю, Вашингтон вийшов зі спільної з Іраном ядерної угоди, укладеної 3 роки тому. Вона передбачала згортання Тегераном ядерної програми в обмін на скасування економічних обмежень. Після розірвання договору Трамп поновив заборони щодо країн та пригрозив державам-союзницям санкціями, якщо ті не припинять купувати іранську нафту. На півдні Італії жертвами негоди стали ще 12 людей. Стихія тут вирувала весь тиждень. Зливи і шквалистий вітер призвели до повеней і суїв ґрунту. Зруйновані будинки і дороги. Всього загинули 29 людей. Докладніше дивіться далі у сюжеті. У провінції Палермо, що на італійському острові Сицилія, через невпинні зливи одна з річок вийшла з берегів. Бурхливим потоком змило усі приватні будинки у радіусі кількох кілометрів. В одному з них родина саме святкувала дитячий день народження. Коли нестримна хвиля підібралася до них, не вцілів ніхто. Загинули 9 людей, зокрема 2 дітей, віком 1 і 3 років, а також 15-річний підліток. Ми співчуваємо цій трагедії. Її однозначно можна було уникнути. Утім, це, на жаль, сталося. Таке горе трапляється раптово і стає абсолютним шоком для усіх навколишніх людей. У мене серце крається. Ще одного чоловіка, якого раніше оголосили зниклим безвісти, виявили мертвим у власному автомобілі. Його також змило бурхливим потоком. Така ж доля спіткала пару у сицилійському регіоні Агрідженто. Там у нас є річка, іноді вона переповнюється, особливо у таку погоду. Якщо ви зафіксуєте камеру он там, побачите, наскільки вона вийшла з берегів. Таке тут трапляється нерідко, але, на жаль, цього разу наслідки виявилися страшнішими, ніж зазвичай. Біля берегів Сардинії утворилося відразу 2 потужні смерчі. Складна ситуація і на півночі країни. В Альпах повалені тисячі дерев. Пориви вітру досягали 190 кілометрів на годину. Натомість у Венеції, яка цього тижня з міста на воді перетворилася у місто під водою, ситуація поступово налагоджується. За словами метеорологів, стихія потроху вгамовується. Тому відтепер італійці зможуть спати спокійно. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер».
10 тисяч смолоскипів освітлили рів перед Лондонським Тауером. Їх запалили волонтери на честь 100-річчя під закінчення Першої світової війни. Акція триватиме до 11 листопада. Саме цього дня, 1918 року, між країнами Антанти і Четвертого Союзу підписали перемир'я, яке й ознаменувало завершення 4-річної кривавої бійні. Нагадаю, Перша світова забрала життя 17 мільйонів людей, військових і цивільних. Велика Британія втратила у ній понад мільйон солдатів. У Єгипті пропонують заборонити носити хіджаб у громадських місцях. З такою ініціативою виступають у парламенті. Відмовитися від традиційного мусульманського вбрання, яке повністю закриває обличчя жінки, закликають з міркувань безпеки. За порушення хочуть карати штрафом на 1000 єгипетських фунтів. Це приблизно 56 доларів. Місяць тому схожий закон набув чинності в Алжирі. Ховати обличчя під хіджабом у людних місцях заборонено також у багатьох країнах Європи. Подолав 3370 кілометрів у воді. Новий рекордсмен книги Гіннеса самотужки оплив довкола британських островів. Англієць Рос Еджлі стартував 1 червня. У дорозі його супроводжував човен, на борту якого відчайдух відпочивав і ночував. За 157 днів плавання він жодного разу не зійшов на берег. І ось нарешті фінішував у тій самій точці, звідки вирушив на рекордну дистанцію. У Великої Британії багата спадщина дивовижних авантюристів і дослідників. Я перейнявся духом капітана Веба. Він перший переплив Ла-Манш у 1875-му, хоча всі казали, що це неможливо, бо вода захолодна і припливи занадто сильні. Десятки антикварних автомобілів проїхали серед містям кубинської столиці. У Гавані такий автопробіг влаштовують щороку. І ретро-транспорт давно вже став візитівкою острівної держави. Організатори кажуть, цей заїзд – чудовий спосіб показати світу особливості кубинської культури. Якось мене запитали, що для вас значить ваша машина. А я відповів, це як собака, відомо, що він найкращий друг людини. А для мене це мій автомобіль. У Києві цими вихідними зібралися шанувальники вінілових платівок. Понад півсотні меломанів привезли до столиці свої колекції. Серед них справжні музичні раритети. Подробиці в матеріалі Ольги Клюєвої. Київ'янин Леонід застав часи, коли за такі платівки могли вигнати з комсомолу і навіть з інституту. В 70-ті у Радянському Союзі колекціонування західної музики було майже криміналом. Менти ганяли нас. І хлопці кидали платівки в річку, щоб тільки не дісталося ментам. Мене колись взяли на зупинці, на трамвайній. І оце мене, мабуть, хотілося з інституту вигнати, відрахувати. Білий альбом «Бітлз», рідкісні записи концертів Елли Фіцджеральд та Віктора Цоя. Ціна однієї раритетної платівки може сягати кількох тисяч доларів, а перлини колекції потребують догляду майже як живі істоти. Витереть обязательно, помыть пластиночку можно. То есть это как вот такой вот обожаемый объект, скажем так, который плюс еще дает удовольствие ушам. Музичні гурмани упевнені, людство багато втрачає через перехід на зручний цифровий звукозапис. На їхню думку, так нищиться душа музики. Цифра, знаєте, таке враження чи прислів'я, що вона вбиває звук. А звук він живий. В'ячеслав збирає платівки понад 30 років. У його колекції понад 1000 примірників, а вдома немає жодного цифрового програвача. У мене є і патефони, пластинки, грамофони, у мене є архів датського джазового радіо, я викупив. Анастасії лише 17. Два роки тому вона захопилася вінілами, почала збирати свою колекцію. Ця пристрасть передалася від батьків і згодом переросла у бізнес. Сейчас очень много молодежи этим интересуется. У нас есть небольшой свой магазинчик, и туда большинство молодежи приходят. Они покупают как и пластинки, так и проигрыватели, приборы, чтобы ухаживать за пластинками. То есть оно будет со временем развиваться, как бы оно не умрет. Это очень популярно сейчас среди молодежи. Колекціонери вірять у повернення вінілової епохи, адже дедалі більше сучасних гуртів почали записувати свої альбоми на старому доброму вінілі. Ольга Клюєва, Вадим Свиридонов, новини телеканал Інтер. Такі новини на цю годину. Перші підсумки дня вже о 17:40 підіб'є моя колега Ольга Бондарчук. Я з вами прощаюсь до завтра. Вдалого дня.